Привіт, друзі! Мої шанування! Сьогодні у мого доброго друга Віталія день народження. Добрий день! Добрий день! З днем народження! Дякую! Сідайте! Ну і з такої файної нагоди ми вирішили відвідати не менш файне та знакове місце. У світі не так уже й багато країн, які є визнаними лідерами у виробництві вина. У Європі це, звичайно, Франція, Іспанія, Італія, Португалія. У світі це Австралія, Нова Зеландія, Південно-Африканська Республіка, Чилі та Сполучені Штати Америки. Хоча головний виноробний штат – це, звичайно, Каліфорнія. У Каліфорнії виділяють більше 100 американських виноробних областей. При цьому усю територію можна умовно розділити на 5 великих винних регіонів, у яких застосовуються власні традиції виробництва та культивуються різні сорти винограду. Північно-каліфорнійське побережжя. Тут розташовані такі зіркові області, як долина Напа, Сонома та Мендочино. А ми сьогодні направляємось саме у долину Напа. Кажуть, що тут самі оптимальні природні умови для розвитку виноробства. Саме тому місцеві вина принесли Каліфорнії всесвітню славу. Головний сорт Напи – це Каберне Совіньйон. Однак останнім часом активно культивуються і білі виноградні сорти. Зокрема, Шардоне, Рислінг та Совіньйон Блан. Перший виноградник у Каліфорнії був посаджений місіонером з Франції Джуніперо Серра у другій половині 18 століття неподалік від Сан-Дієго. Пізніше винороби почали освоювати землі Сономи та долини Напа. Комерційні виноградники з'явилися в цьому регіоні близько 1830 року. Під час золотої лихоманки, знов та сама золота лихоманка, без неї ніяк, без неї нікуди. Так от, під час золотої лихоманки іноземці приїжджали в Каліфорнію не з пустими руками. Всередині 19 століття сюди було завезено більше 100 тисяч саджанців винограда із Старої Європи. І виноробство почало процвітати, особливо у долині Напа. Спад намітився лише в кінці 19 століття. Тоді більша частина виноградників була пошкоджена філоксерою. Пізніше був сухий закон та роки Великої депресії. І лише у другій половині 20 століття виноробство почало відроджуватись. Ну а сьогодні ми завітаємо до виноробні Кастелло ді Амороса. Вона розташована поблизу міста Калістога. Виноробня була відкрита для публіки у квітні 2007 року. Як проект винороба у четвертому поколінні Даріо Сатуї, який також володіє та керує виноробнею Ві Сатуї, названою на честь свого прадіда Віторіо Сатуї, який колись заснував цю виноробню у Сан-Франциско ще у 1885 році після своєї еміграції з Італії до Каліфорнії. Виноробня колись була частиною маєтку Едварда Тернера Бейла. У 1993 році Сатуї придбав 69 гектарів за 3 мільйони 200 тисяч американських доларів, а пізніше витратив ще 40 мільйонів доларів на будівництво замку, господарських будівель та виноробні всередині замку. Будівництво було розпочато у 1995 році. Під час скляної пожежі, яка розпочалася 27 вересня 2020 року, фермерський будинок зазнав значних пошкоджень. Було втрачено весь урожай вина «Фантазія» 2020 року, але замок залишився неушкодженим. Отримавши ступінь МБА у Каліфорнійському університеті у Берклі, в 1969 році Даріо Сатуї провів 2 роки, подорожуючи Європою. За цей час він зацікавився середньовічною архітектурою.
Він фотографував, робив ескізи різних будівель, які відвідував, включаючи середньовічні замки, монастирі, палаци, ферми та виноробні. Інтер'єри замку, які включають 107 кімнат на 8 рівнях над і під землею, на момент відкриття у 2007 році становили приблизно 11 200 квадратних метрів. Але з тих пір його було ще розширено. Основні деталі та техніка будівництва архітектурно відповідають періоду 12-13 століття. Серед багатьох інших особливостей він включає рів, підйомний міст, оборонні вежі, внутрішній двір, камеру тортур, каплицю, церкву, кімнату лицарів та великий зал розміром 72 на 30 футів із кесонною стелею заввишки майже 7 метрів. Кам'яна кладка, залізні вироби та вироби з дерева були виготовлені вручну за допомогою старовинних ремісничих технологій. Будівельні матеріали включали 8 тисяч тонн місцевого каменю, бруківки, теракотової черепиці та 850 тисяч цегли, імпортованої із Європи. На схилі пагорба, поруч із замком, простягається лабіринт печер довжиною близько 270 метрів. Під замком знаходиться двохакровий бочковий льох і дегустаційні кімнати, де відвідувачі можуть спробувати вина, які продаються тільки в замку або через винний клуб виноробні. Цікаво, що через обмеження округу Напа замок і територію не можна орендувати для весіль або прийомів, але можна орендувати для корпоративних зустрічей та збору коштів. Також у травні 2012 року округ наказав виноробні припинити проведення щотижневої католицької меси у каплиці, яка розташована на території, через відсутність відповідних дозволів на використання. Ну, закон є закон, що тут скажеш? У камері тортур є залізна діва, саме та Iron Maiden, яка, як кажуть, походить з епохи пізнього відродження, яку, за словами Сатуї, він купив за 13 тисяч доларів у італійському місті П'єнца. У великому залі представлені фрески, написані двома італійськими художниками, яким знадобилося близько півтора року для того, щоб їх закінчити. Також тут демонструється камін, який було привезено з Європи і якому уже більш ніж 500 років. Взагалі не покидає відчуття, гуляючи замком, що ти десь знаходишся у Тосканії, Абруццо чи Ломбардії. Каліфорнія – це винна перлина Нового світу і основний виробник вин у Сполучених Штатах Америки. До 90% об'єму усіх американських вин виготовляється саме тут, у Каліфорнії. І, мабуть, пора уже їх спробувати. Тим більше, що ми уже у дегустаційній залі, де усі саме цим і займаються. Тут так само можна продегустувати вина. Перед тим, як продегустувати його, тестінг, дається такий ось папірець, і тут собі відмічаєш, яке саме ти хочеш, біле, червоне, які сорти вин. Ну і зараз це спробуємо. Я вибрав Пінон Нуар і Каберне Савіньйон. Production 1000 bottles in 1 year. You will test plum, blackberry, and fruit. 11 months in New French Oak 2021. Pinot Noir, чорний піон. Цей сорт винограду я знаю вже з давніх давен, ще з початку 2000-х. Аромат просто неповторний. А смак
Да, це воно. Вина сорту Піно Нуар можуть сильно відрізнятися в залежності від регіону. Тим не менш, усі мають легкий гранатовий колір, насичену кислотність, легкий смак та такий специфічний приємний аромат. Для того, щоб вино виявило свій букет, ним потрібно повільно покружляти у келиху, потім втягнути аромат, усім тілом перетворившись при цьому у величезний нюхальний апарат, який має вдихати, фільтрувати та аналізувати водночас. Потім трішечки надпити, при цьому спробувати розжувати його, ніби кашу, і лише тоді ковтнути. Це вино дуже ніжне, містке та філософське. Десь трішечки воно задумливе, сентиментальне та флегматичне. У ньому вчуваються смак та барви каліфорнійського літа, жаркого та водночас ніжного. Як я вже казав раніше, тут на дегустації можна спробувати кілька сортів вин. І наступне, яке я замовив, було Каберне Савіньйон. Це головний сорт винограду, який культивується у долині Напа. Ну і звичайно, воно також не розчарувало. Ще довго після останнього ковтка панувало воно в роті. І ще довго, видихаючи, вловлювалися аромати та чари цього чудового напою. Серед продуктів харчування, що згадуються у Біблії, мабуть, саме почесне місце відводиться винограду та вину. У третій книзі Єздри виноградна лоза славиться вище інших рослин. О, владико Господи, ти із всіх культур на землі, із всіх дерев на ній вибрав одну виноградну лозу. Метафорично вино символізує усе прекрасне та піднесене. Учення, народ, Єрусалим, Месія, праведники – усе уподоблюється вину, а усе гріховне зв'язано з оцетом. Згідно ж Талмуду, для свят у раю зберігається вино з перших днів створення світу. Тут у замку є стіна із зображенням пекельних мук. Тут намальовані грішники, яких мучать демони. Є тут сценка із алкоголіками. Адже часто вживання вина у великих кількостях завжди приносить тільки шкоду. Тому у багатьох біблейських текстах вино нерідко згадується як напій, що приносить прокляття, якщо ним зловживати. Застереження проти гріха п'янства часто приводяться у Старому та Новому заповітах. А умірене вживання цілком допускалося. Скажімо, у посланні до Тимофія 5.23 читаємо таке: «Води більше не пий, але трохи вина заживай ради шлунка твого та частих недугів твоїх». Вино повинно веселити душу, а не пригнічувати її. І пригадаймо, перше чудо, яке сотворив Ісус, це було перетворення води на вино на весіллі у Кані Галілейській. У бідного і в заможного день народження є у кожного. Ну що ж, зважаючи на те, що у мого друга сьогодні уродини, а у нас запланований візит ще до одного апеласьйону, а сонце на місці не стоїть і день хилиться до свого завершення, то нам, мабуть, все ж таки пора їхати далі. Хоча я не знаю, що може здивувати більше, ніж Кастело ді Амороса. Він ніби перенесений з Італії до Каліфорнії якимись неземними силами. Енотека, чи простіше кажучи, винотека, тобто колекція вин, тут просто шикарна. Хай буде. І якщо ви ще до цих пір дивитесь це відео, значить, вам було цікаво. А раз цікаво, не забудьте поставити лайк і підписатися на цей канал. Отож, поїхали далі. Я надіюсь, що там буде не менш цікаво. Тим більше, що ще маємо заїхати до невеличкого містечка Калістога, яке саме по собі дуже гарне.
Але там є ще й свої дивогляди, такі як гейзери. Чао, Кастело ді Амароса! Гарних тобі врожаїв та вдячних відвідувачів! Умієш ти перенести тих відвідувачів з Каліфорнії прямо десь у Тоскану, під Флоренцію чи під Сієну? Ну а я на сам кінець бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до зустрічі!